навіть не взяти. Ага. Я думаю, що я візьму. Палку так тіліпаю. Ні, тут каструлька. За дверми. Там з тої сторони. Можна далі. А я несу кастрюлю.
шлак був з великими дирочками десь у вас? Вони кришити там? Ну, там написано, не знаю, як лістики залишати отакі. Вона не. Щіпає. Лишила. Що, все, будемо це, тебе прив'язувати. Що там їсти? А тут ще чимось смачненьким пахне. Що ви борщу готували? М'ясо з солоними огірками, воно дійсно дуже смачне. Насправді цей рецепт був з курячими стегнами, але я думаю, що щоб ти хоч щось їв. Ну так, да. А то що це роті? То роті були, так? Не ставити. А де це? Смачного. Смачного. Дякую. Так, так, оп. Нічого собі. Ну. Смак мені. Ага. Що може, бо я собі знаю сою. Ну просто тут різниця в тому, що це трошки кисленька.
Так? Ну, Що так буде легко. або можна згори, а як до шаг не летить. Ну, згори збити завісти. Його Та й вибрав, штаковити. і набрав трави, наклав, що там треба, переклав сюди, і все. І на що тут дошка, і тут ну, буде 10 років проїздимо. Файно це помий. Оці цвіки може за це, чи то за це не буде. Так би ще позагинав. Його прибирати від дощу, то з пакетом воно довше прослужить. Щоб пакет ставити. Ну так, просто якщо Я ще беру відро і наберемо звідти перегною ми під городом. Це я висипаю туди. Тобто мало близькі. Воно вже лишнє.
Це, мабуть, все. Так, зараз я візьму тоді. Так, все. Значить, це ми тоді перекладаємо. Кай, вставай. Давай оце ми перекладаємо. Там посередині, це не знаєш? Ну ж підкладено, так? Да? Ні? Не підкладено тут. Посередині. Так. Так, тепер це значить зараз оце ми поставимо.
да, я зараз я посушили поставлю.